колись тернопали мене, як серце, що не віддало спокою, вже битись перестане і спічне. Душа моя, знай, злине над тобою. «25 жовтня 1895 року на сучасному театральному майдані відкрито пам'ятник Адаму Міцкевичу, а навколо сформовано площу. На п'єдесталі із червоного тербовлянського каменю височила постать поета, яку вирізбив із білого тернопільського каменю скульптор Томаш Дикас. Цей пам'ятник знищено у вирі подій 1918-1919 років. Другий пам'ятник Адаму Міцкевичу відновлено у 1923 році, автор Аполінарій Гловінський. Проте і його було знищено у період фашистської окупації. Любомира Бойцун, Тернопіль у плені літ.